У Луцьку рідні, близькі, волонтери і бійці, які повернулися із зони АТО, попрощалися із побратимом Володимиром Бабієм. Ще перебуваючи на сході країни, він дізнався, що у нього онкологічне захворювання 4-ї стадії. Лікувався в обласному онкодиспансері, але врятувати життя 21-річного юнака не вдалося. Володимир Бабій пройшов не одну гарячу точку війни на Донбасі. Піски, Попасну, Водяне, Донецький аеропорт. Дізнавшись про страшний діагноз – рак 4-ї стадії, 21-річний боєць 54-ї бригади Збройних сил України не здавався. Він опанував іконопис і продавав картини, і хотів допомогти не лише собі, а й онкохворим дітям. Появилось таке бажання, просто захотілося, все в мене виходить. Тобто, якщо виходить, то чому б і ні. Якщо можна щось робити, то робимо. Більшинство – це в мене йдуть іконки, в мене взагалі йдуть і ангелочки, але так стараємось всього потрошку. Тривале лікування не дало бажаного результату. Як не намагалися лікарі і волонтери допомогти Володимиру Бабію, хвороба не відступала. Лучанка Тетяна Білінська навіть створила сайт, аби зібрати гроші на лікування бійця. Тільки завдяки лікарям нашого онкодиспансеру ця дитина прожила півроку. Я хочу подякувати всім волинянам від імені саме Володі Бабія. Я хочу подякувати лучанам, я хочу подякувати всім, хто поділився гривнею, хто прийшов до Володі, хто підтримав, хто просто приніс йому кілька котлет, каші, чогось іншого. Я хочу подякувати кожному за добре слово, сказане цій дитині. Він відчув себе волинянином і лишається в нас. Прощалися із Володимиром Бабієм у нижньому храмі Свято-Троїцького кафедрального собору в Луцьку. Протоієрей Микола Нецкар висловив співчуття родині героя. Він ще зовсім молодий. От мало відбутися йому 22 роки. Хіба він вже пожив? Ні. Він тільки виріс для того, щоб жити. Але він насмілився взяти зброю в руки. Для чого? Для того, щоб захистити свою землю, Україну. Свою маму, своїх друзів від агресора. Тому що імперські амбіції, зухвалі амбіції, завдали шкоди мирним людям, які хочуть працювати, жити, народжувати, одружуватися, піклуватися про інших. І він, Володимир, сказав до мами: «Мамо, а хто як не я?» Максим Бутолін теж служив у 54-й бригаді, але ніколи не зустрічався з Володимиром Бабієм на сході країни. Відношення у бійців АТО до смерті, воно таке недвояке, тому смерть в бою, вона, мабуть, така вона не така трагічна, як смерть поза армією, поза війною, тому що життя забирає. Забрали життя в людини, яка пройшла гарячу точку, яка залишилася живою, і то трагічно, то дуже трагічно. Поховали Володимира Бабія на міському кладовищі, що поблизу села Гараджа Луцького району.